Через 3 тижні після того, як Джей Ло сказала «Так, щасливий наречений прийшов на шоу «The Tonight Show» з Джиммі Феллоном і розповів усі подробиці заручин. Виявляється, процес підготовки зайняв у Алекса Родрігеса півроку. Я планував пропозицію близько 6 місяців. У результаті сталося все – на пляжі, на Багамах. У мене була обручка, але я хотів зробити щось цікаве. Я 3 дні ходив на цей пляж разом зі своїм асистентом, репетирував вставати на одне коліно. Я хотів навіть, щоб захід сонця був ідеальним. Тому на 3-й раз о 18:29 все вийшло. Нагадаю, 49-річна співачка Дженніфер Лопес у 4-те зібралася під вінець. Її обранцем став 43-річний бейсболіст Алекс Родрігес. Про заручини стало відомо 9 березня, після того, як закохані поділилися цією прекрасною новиною зі своїми шанувальниками у соцмережах. Спочатку публікувавши фото обручки, а потім і кадри з заручин.